Підсумки роботи за 9 місяців 2017 року підбили на виїзній колегії очільник, директори держлісгоспів та головні спеціалісти Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства за участю представників ЗМІ. Цього разу захід організували на базі Мукачівського лісгоспу. Після настановчого засідання відвідали дендропарк «Березинка». З часів заснування, а це 1957 рік, на території площею 34 гектари випробовано понад 2 тисячі деревно-чагарникових порід. З них 350 видів екзотичні. Запас самої дендропарку дуже великий по видових культурах, але дещо ми поповнюємо з часу в час другими колекціями. Поповнюємо колекція дуба, наприклад, дали нам дуб Делашампа, дуб гостролисний дали нам, є в нас багато колекцій лікарських рослин. Дуже ексклюзивний, рідкісний деморфанг. На базі дендропарку проводять уроки природознавства для школярів з різних куточків Закарпаття. Крім того, відвідувачі можуть прогулятися екостежкою, відпочити у туристично-рекреаційних зонах та не тільки дізнатися багато цікавого, а й придбати рослини чи дерева, які їм сподобалися. Далі учасники колегії відвідали урочище Госуаз, де проводяться рубки догляду і лісові культури. Знаходимося на лісових культурах, які були зрубані суцільно-санітарною рубкою у 2010 році і проведено штучне лісовідновлення посівом жолудя у 2011 році. Мінімально то 6,6 тисяч штук нога. Ми закладали пробну площу, в зв'язку з тим, що жолуді сіється трошки більше, чим посаджується. На даний час, згідно пробної площі, більше 10 тисяч штук на гектар дуба, звичайно. Наступна зупинка – суцільно-санітарні рубки дубових насаджень, вік яких становить 150 років. По нашому Мукачівському лісгоспі, десь практично рубками, пов'язаними з веденням лісового господарства, ми десь вибираємо до 15 тисяч кубів в рік. Головного користування, тобто, що є держзамовлення, ми беремо 29 тисяч 300 кубів. Загальна кубомаса виходить десь порядка до 43-50 тисяч кубів. Лісівники кажуть, фактично санітарні рубки на території Мукачівського лісгоспу площею 27 тисяч цього року склали 60%. У результаті – економічні втрати. Один кубічний метр дуба, будемо казати так, якщо б він не був пошкоджений, то лісгосп десь його би реалізував за 6 тисяч. Так, один кубічний метр – 350 гривень. Завершили колегію урочистим відкриттям оновленої адмінбудівлі Майданівського лісництва. Також протягом 2017 року було відремонтовано контору лісгоспу та два лісництва. На всі три об'єкти витратили до 1 700 000 гривень. У 2018-му збудують контору Лавківського лісництва, землі якого приєднали від агролісів до Мукачівського лісгоспу. Намітили і інші плани на майбутнє. Питання переформата рентної плати. Ми рахуємо, що воно мало залишатися частина більше на місцях. Закарпатті. Це питання переформата і кількості сплати податку на прибуток. Ми прекрасно розуміємо, в якій ситуації зараз наша держава і готові працювати на її благо і далі, але питання в тому, що ну, не може бути формат, коли зароблений прибуток підприємством практично весь іде, не залишається абсолютно нічого на розвиток наших підприємств. Розбудова інфраструктури дорожньої і надалі. І надалі. Нами побудовано за останні роки десь порядка 300 кілометрів доріг лісових. Я думаю, що дуже мало і треба будувати далі. Начальник обласного лісгоспу зазначив, продовжуватимуть тримати під контролем і незаконні рубки. До прикладу, за 2017 рік, порівняно з попереднім, їх зменшилося на 300%. Також у планах розвиток рекреації та туризму, енергозбереження, переробка деревини та лісових відходів.